це «5-й канал Львів», я Вікторія Сотник, і зараз наша традиційна рубрика «Світ виходить з карантину». Сьогодні у нас буде на прямому зв'язку Туреччина, Стамбул, і там з нами буде спілкуватись дуже цікава людина, цікава жінка, і ми будемо говорити не лише про карантин у Туреччині і про те, що він завершується, а й про мистецтво, про мистецькі зв'язки України та Туреччини. Цікава має бути ця розмова. Представлю гостю, вона вже чекає в нас на відеозв'язку. Це Олена Граб, арт-радниця, директорка видавництва, викладачка курсу «Основи арт-бізнесу» в Українському католицькому університеті, магістр арт-бізнесу Інституту Созисбіс в Лондоні. Вітаю вас, Олено. Вітаю. Отже, звичайно, хочеться запитати, яка зараз ситуація в Стамбулі? Світ оживає і чи не є Стамбул виключенням? Ми мали прямий зв'язок із Стамбулом, коли карантин був у розпалі, досить жорсткі обмеження там були. І от цікаво, як виходить тепер країна з карантину? Стамбул потрохи виходить з карантину, дійсно. Туреччина і турки, і Стамбул взагалі, вони досить такі позитивні, веселі люди, так? У них трошечки інша життєва філософія, можливо, ніж в більшості світу, так? Вони вважають, що все, що відбувається, все на добре. Побачимо, як все буде, і що все буде гаразд. І їхня перевага в тому, що вони є дуже гнучкими завжди. Тобто навіть в умовах того, що відбувається, вони намагаються знайти позитив, вони намагаються все-таки перелаштуватися. Наприклад, я читала недавно інтерв'ю шефа одного з відомих ресторанів, який сказав, що йому довелося перелаштуватися в те, щоб випікати хліб і розвозити якісь такі базові продукти. І, скажімо, в них немає якоїсь такої амбіції залишатися в тій ситуації, яка є, і залишатися в цьому статусі кво, так? Тобто вони розуміють, що ситуація міняється, потрібно разом з нею мінятися, і намагаються мінятися разом з нею, і таким чином досягають успіху. Розкажіть, які зараз вже є пом'якшення заходів карантинних, і коли всіх цікавить, коли туристичний сезон в Туреччині розпочнеться? Так, тобто Туреччина дуже серйозно готується до початку туристичного сезону. Уже є повідомлення про те, що в кінці травня буде відновлено внутрішнє сполучення, тобто турки будуть їхати відпочивати на південь, це є традиційно для них, після закінчення священного місяця Рамадану. Тобто після закінчення Рамадану, це кінець травня, очікуються серйозні послаблення. Звичайно, що з дотриманням всіх мір соціального дистанціювання, та у турків зараз є вироблені дуже багато правил, дуже серйозних правил про відкриття готелів, про перевезення, про поведінку в аеропортах. Вони до цього дуже серйозно поставилися і дуже гарно підготувалися. З середини червня або кінця червня вони планують відновити міжнародне сполучення, вони розмовляють, ведуть перемовини з Німеччиною, вони ведуть перемовини з Україною в тому числі, про відновлення туристичного потоку. Вони мають багато гарантій, вони гарантують як безпеку, так і медичне забезпечення у разі якихось випадків. От ми часто говоримо про те, що дуже постраждала економіка, дуже постраждав туристичний бізнес, але рідко говоримо про те, що і мистецтво, культурний бізнес дуже постраждав. Так? Що зараз із мистецтвом відбувається? От у вас дуже цікавий проєкт, минулого року він реалізувався, це така резиденція Istanbul Artist Residency 2020 мала би бути, і відкладений цей проєкт на невизначений наразі термін. Розкажіть про цей проєкт, чому він такий важливий і для України, і для Туреччини? Тут в першу чергу треба почати мені би хотілося почати все-таки з подяки дипломатичній службі України в Туреччині і, зокрема, в Стамбулі. Скільки я жила дуже багато в різних країнах за кордоном, але такої дійсно підтримки і такої сумлінної роботи українських диппредставництв поки що не зустрічала, так як працює українська місія в Туреччині. Тобто це є наш посол Андрій Сибіха, генеральний консул України в Стамбулі Олександр Гаман, чудові жінки Катерина Пасінчук та Ореста Старк теж дуже підтримують громаду і підтримують будь-які мистецькі ініціативи. І їхня робота відбувається насправді в досить важких умовах.
між Україною і Туреччиною, тому що ми є дуже близькими сусідами, але ми дуже мало обізнані один про одного. І оця саме співпраця в галузі культури, вона нам допоможе з'єднатися. Оскільки Туреччина знаходиться від України дуже близько, так, але все, що ми про неї знаємо, це є дешеві курорти. На жаль. Так, але турки про нас знають ще менше, по великому рахунку. Чи є в нас точки дотику у мистецтві? У Туреччині і Україні? Так. Тому що Туреччина пішла дуже-дуже далеко. Ми маємо знання про Туреччину ще з якихось часів Османської імперії. Тобто ми дуже погано знаємо сучасну Туреччину, дуже. Про що говорить тільки той факт, що, наприклад, українською, ну от підручників турецької мови українською мовою їх практично немає. Практично, ну зараз ведеться знову ж таки діяльність нашими дипломатами для того, щоб якісь хоча б гіди в турецьких музеях були українською мовою. Тобто мало гідів україномовних також по Туреччині і по Стамбулу. І відповідно турки дуже мало знають про нас, і ми дуже мало знаємо про них. Сучасна Туреччина – це є дуже високорозвинута країна. Це є одна з наймолодших націй в світі. Вони дуже багато споживають культурного продукту, мистецького продукту. Це є надзвичайно високоосвічені люди. Це не є турки-османи, про яких ми історично читаємо. І між нами до сих пір існує ця культурна прірва, яку дуже потрібно закривати. Бо все-таки робота зі Сходом, зі східними країнами, вона є не менш важливою, ніж робота з західними країнами. Ну, все ж таки, розкажіть про цей проєкт «Резиденцію Стамбульську». Що це за проєкт? Я знаю, художники приїжджали минулого року в рамках цього проєкту. Українські художники приїжджали в Стамбул. Розкажіть, як приймали, як взагалі наше мистецтво, наших митців сприймають у Туреччині? Які відгуки? Ця резиденція відбулася вперше в 2019 році. Вона поклала таку основу співпраці в галузі саме сучасного мистецтва. Тобто художника було надано місце в центрі Стамбула, в дуже престижному районі. Наші художники приїхали, вони були дуже вражені взагалі прийняттям, матеріалами, так, як їх сприймала місцева публіка. Вони створювали роботи, які були натхненні саме Стамбулом. Після резиденції відбулася також велика виставка, дуже мало гарний резонанс, велике покриття в медіа. І після цього навіть вже в цьому році директор цієї резиденції, це також українка, вона художниця Поліна Сьомочкіна, отримала дуже багато позитивних відгуків. Вона отримала багато позитивних відгуків від таких важливих інституцій, наприклад, як ІКВС, це є інституція, яка займається Стамбульським бієнале. Так їх зацікавив цей проект, тому що це є нова кров, скажімо, на цьому міжнародному майданчику. Стамбул – це є великий міжнародний майданчик сучасного мистецтва. Стамбульське бієнале, воно є в рейтингу одних з найважливіших бієналів світу, десь на рівні Венеційського бієнале. Так само Стамбульська арт-ярмарка, яка називається Istanbul Art Fair, вона теж дуже високо котується в світі і традиційно приїжджає дуже багато колекціонерів, дуже багато іноземців. Наприклад, в 2019 році Стамбульське бієнале курував дуже відомий французький куратор Ніколя Бур'йо. І це є, ну, така знакова подія, так? Чому важливо брати участь в таких проєктах для України на дипломатичному рівні, я маю на увазі? Так, це близько до нас, це наш сусід. Це є набагато простіше, ніж брати участь в таких самих проєктах в Європі, але має такий самий або більший резонанс. Це є важливо також для України, тому що в нас, я не можу сказати, що в нас є, ну, дуже схожі культури, так, бо ми маємо різні релігії, але ми маємо дуже багато спільного. Україна – це є такий схід-захід, вона трошки, ну, як от, якщо вважати оцей мистецький шовковий шлях протягнути,
то Україна є на ньому дуже таким важливим форпостом, навіть торговим форпостом. Якимось таким перекладацьким форпостом, де ретранслюється, можливо, східна культура на захід, вона трансформується, звичайно, через і нашу культуру, так? Але і ретранслюється і західна культура на схід. І для України тут є унікальна можливість зайняти дуже серйозне місце. Турки оцінили нашу школу, коли була резиденція, от планується резиденція, вона не перенесена, до речі, на невизначений час, вона перенесена конкретно на жовтень. Це є точна дата, так? Так, вона перенесена конкретно на жовтень. Планується 5 художників з України, 5 іноземних художників, а також планується залучати турецьких художників також до цієї резиденції. А як ви добираєте художників? Ви на свій власний смак? Чи художники подають роботи? Це на конкурсній основі? Як відбувається відбір, власне? Це на конкурсній основі. Є директор резиденції, пані Поліна Сьомочкіна. Я в 2020 році є гостьовий куратор, тобто я не постійний куратор цієї резиденції. Але ми вирішили цього разу зробити, в 2050 році зробити її більш професійною. Таким чином, професійна виставка складається з якоїсь певної теми. У нас була цього року, 2020 року, тема «Палімпсест», нашарування різних культур. І якраз оце поєднання «Схід-Захід», коли ми намагаємось зрозуміти один одного, тому що західноєвропейське мистецтво – це є… Західна Європа, і воно бере свої основи з Древнього Риму. Наше мистецтво, воно ближче до Візантії, бере десь свої основи з Константинополя. І в нас було якраз завдання поєднати оці дві бази, так? Вони все рівно походять з однієї колиски, так? Десь в якийсь момент ви роз'єдналися і перестали розуміти один одного. А от в нас якраз була ідея в тому, щоб все-таки їх поєднати і дати їм можливість переосмислити і зрозуміти один одного знову. От якраз ця резиденція стосувалася цієї теми «Схід-Захід». І Україна тут має унікальні шанси так стати таким провідником, з'єднуючим звеном. В нас дуже серйозна школа художня. Турки це оцінили, і не тільки турки, також турецькі колекціонери. Так, після резиденції 2019 року художниками резиденцію зацікавилися також турецькі бізнесмени. Причому дуже серйозні компанії, вони побачили в цьому можливість розвитку. Ну, цей проект він є таким чудовим майданчиком для України, щоб заявити про себе, що як про культурну країну показати, бо дійсно в Україні є чим пишатися, але рідко про це чомусь говорять, особливо останнім часом на міжнародних майданчиках ми говоримо про якісь такі важкі теми, проблеми, але є ж чим пишатися в Україні. От знаєте, хочу вас запитати, ви самі згадали, що жили в різних країнах, ви навчалися в Лондоні, ви зараз живете в Туреччині, ви викладаєте в Українському католицькому університеті, і ви викладаєте таку цікаву дисципліну, як основи арт-бізнесу. От арт-бізнес в Україні, який він, якщо порівнювати, наприклад, з іншими країнами європейськими? Це така трохи важка тема, так, ми його намагаємося потрошки піднімати. Дивіться, арт-бізнес, він будується, він є похідний від світу мистецтв і будується не тільки, це не є торгова площадка, так, тільки. Тобто він, частиною арт-бізнесу є також музеї, частиною арт-бізнесу є культурні інституції, є художники, є заклади освіти художні, будь-які, от, ну, колекціонер, звичайно, ми з вами, як звичайні споживачі і глядачі, також є частиною цього арт-бізнесу. І це важливо нам для того, щоб влитися також в і західноєвропейську світову тенденцію, так, де ми хочемо, щоб українські художники вийшли на міжнародний ринок. А для того, щоб нам вийти на міжнародний ринок, нам потрібно побудувати також свій ринок обов'язково. Тобто ми не можемо виходити без контексту, а цей контекст ми можемо побудувати тільки виходячи з своєї культурної традиції. І чи є цей ринок зараз в Україні? Чи він розбудовується, ну, якщо порівнювати, наприклад, 5-6 років тому? Є тенденція до того, що ми рухаємося вправо, ми його формуємо? Однозначно. Однозначно, тому що я пам'ятаю, коли перший раз я приїхала і коли читала лекцію у Львові, коли ще я вчилася в соцбіз, це було в 17-му році на початку, я приїхала читати першу лекцію, на ній було там 10 чоловік, і це вважалося щось таким, знаєте, як наче в космосу, якась така дивна тема, про неї люди чули вперше.
Але я спостерігаю зараз, що робиться у 2020-му, це є якийсь абсолютно колосальний прогрес. Тобто дисципліна читається в УКУ, дисципліну вже починають читати в Києві, дуже багато лекторів. Приїжджають і іноземні колекціонери цікавляться, іноземні ділери потрошки цікавляться. І чим більше ми будемо мати знань, і чим більше ми все-таки будемо працювати по якихось правилах, виробляти ці правила з нашими художниками, тим швидше цей прогрес відбудеться. І це абсолютно реальна річ. Ну, от в нас Україна має, ну, на мою думку, так, скромну думку, має дуже великий культурний потенціал, але мені здається, ми не використовуємо його. От якщо б, ну, на повну силу, якщо говорити от відсотковому такому визначенні, на вашу думку, скільки відсотків все-таки ми використовуємо з того максимуму, що ми могли би показати і сформувати цей ринок і розвиватися в правильному напрямку? Ми не використовуємо, тому що ми не знаємо як. Нам потрібно навчитися говорити, так? Це дипломатія. Ми повинні вміти говорити мовою і цінностями тих країн, куди ми, ну, з ким, скажімо, ми хочемо співпрацювати, так? Так само я завжди наводжу цей приклад, коли китайці, скажімо, там продають свою традиційну їжу, вони не продають її в тому вигляді, в якому вони продають її в Китаї, так? Тому що західний споживач, ну, не готовий, скажімо, повністю зрозуміти китайську культуру. Так само західний споживач готовий зрозуміти частину української культури, яка йому близька. Наприклад, ми говоримо там про авангард, про якісь зв'язки з Францією, з Великобританією. От, наприклад, українське мистецтво в Туреччині також заходить завдяки якимось, ну, вже існуючим зв'язкам з Туреччиною. Наприклад, була виставка такого українського художника Олексія Грищенка, який жив деякий час в Константинополі, в Стамбулі, і, власне, малював, ну, якісь речі з турецького життя. Так? Це наблизило ці дві культури також. Тобто ми повинні займатися, мені здається, в першу чергу не тільки от повністю промоцією нашого, ну, такого нашої культури тільки, так? Тобто ми повинні в першу чергу зацікавитися також, повинні вести діалог, що цікаво іншим людям почути про нас, так? Чи ми можемо бути корисними цим людям, не тільки щоб вони нам щось давали, але щоб ми могли їм щось дати теж. Взаємообмін має бути, так. Абсолютно. І от недавно була лекція, ми організовували в УКУ британського дилера, такого відомого Джеймса Баттервіка, яким займається українським мистецтвом. І він наголошував на тому, що українська культура – це в першу чергу дуже велика самобутність, великий відсоток революційності в мистецтві і нове мистецтво. Тобто українські художники самобутні, вони не працюють на ринок, і це ринок цінує. Вони не роблять комерцію, вони роблять, ну, можна сказати, як справжнє мистецтво, так, яке йде десь, ну, зовсім інше, вони інноваційні, і Захід це цінує. Єдине, що нам потрібно налагодити цей діалог цивілізованої роботи на цивілізованому ринку, мати етику співпраці, мати правила співпраці, і це піде. На вашу думку, от карантин, як він вплине на сферу культурну? Ну, карантин, знову ж таки, оце як турки, треба бути гнучким. Багато з галерей продають зараз свої речі онлайн, багато з художників працюють онлайн. Тобто це є вид гнучкості, але, звичайно, що серйозні предмети мистецтва можна купувати тільки, ну, в їх фізичній присутності. Фізичні галереї нікуди не подінуться, вони будуть мати своїх відвідувачів. Зараз є велика тенденція виводити галереї на вулицю. Це, мені здається, літом особливо буде дуже цікаво. Коли мистецтво, от у Львові вже є такий проект на City Light, він називається «Галерея ін'єкція», львівські художники виставляються на City Light. Так, це, ну, якби мистецтво на вулиці, відкрита галерея. Так мистецтво стає доступнішим, тому що багато людей, ну, ігнорують музеї, виставки, не ходять. А так, можливо, це приверне увагу. Тому так, оця гнучкість, це дуже спрацює на руку. Так, нам треба від турків цього вчитися. Гнучкість, і все буде добре. І, ну, просто серйозні, скажімо, є певні вимоги закону, так, люди зараз по статистиці в Туреччині більше бояться за своє здоров'я, ніж за свій фінансовий стан, тому бізнес, відповідно, реагує,
Дійсно, всі намагаються поважати один одного, поважати. Вони не бояться говорити про те, що вони бояться цієї ситуації, яка відбувається. Тому вони, ну, якби з повагою ставляться до почуттів один одного. Вони вдягають маски, намагаються дійсно без потреби не виходити з дому і, ну, поводити себе, ну, як етично, так, в цій ситуації, бо ми в цьому всі. Ну що ж, я вам дякую. Це була Олена Граб, арт-радниця, директорка видавництва, викладачка курсу «Основа арт-бізнесу УКУ» і магістр арт-бізнесу Інституту Сосбі в Лондоні. Ми сьогодні говорили про культуру, про співпрацю України та Туреччини у мистецькому плані. І зрозуміло одне, що дійсно нам є що показати і варто Україні все-таки більше говорити про себе і заявляти про себе. І от такі проекти, про які ми сьогодні розказували, власне, вони і працюють в цьому напрямку. Всіх закликаю теж цікавитись мистецтвом українським в першу чергу. Це була Вікторія Сотник, п'ятий канал Львів. Я знову ж таки не прощаю, ще повернуся в цю студію із свіжою темою, новими гостями. Залишайтеся з нами.